квітушки, це зарізані у нас квітушки. От видно пашпорика. Квітушки молоденькі. Чому називається міні-м'ясні кури? Тому що вони на такій низенькій ножці. От висота ножки у квітушка 8-9 см. У курочки 6-7 см. Сама ножка от настільки груба, навіть кощейний палець. От грубоногі. Це міні-м'ясні паливові білохвости П-77 і П-76. Не путайте, тому що многие новенькі, хто хоче приобрести таку птицю, путають з карліковим легорном, з карліковим ротарлером, путають з білий крупний Б-99-66. Значить, по самій птиці ви можете у мене побачити на YouTube-каналі в плейлисті «Рентабельні кури». І в плейлисті «Переробка» я показую м'ясо.